Як організувати спільну діяльність декількох ФОП таким чином, щоб у вас не виникло через це непередбачуваних проблем? У відео проговоримо законодавство, роз'яснення податківців та реальні судові рішення по договорах про спільну діяльність. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочеш отримувати безкоштовні поради, підписуйся на YouTube-канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на розгляді. Що таке договір про спільну діяльність, визначає стаття 1130 Цивільного кодексу України, яка говорить, що за договором про спільну діяльність сторони угоди зобов'язуються спільно діяти без створення юридичної особи для досягнення певної мети, що не суперечить законодавству. Тобто чітко можемо сказати, що законодавство допускає можливість роботи без того, щоб створити окрему юридичну особу, якщо об'єднуються якісь фізичні особи, в тому числі і підприємці. Податківці у своїй індивідуальній податковій консультації від 1 вересня 2021 року пишуть, що стаття 291.5 Податкового кодексу визначає перелік видів діяльності, які не можуть здійснюватися платниками єдиного податку, та в цій статті відсутні застереження щодо укладення ФОПами договорів про спільну діяльність без створення юридичної особи. Отже, податківці доходять до висновку, що фізичні особи-підприємці, які є платниками єдиного податку, мають однозначне право укладати між собою договори про спільну діяльність без створення юридичної особи в межах видів діяльності, які дозволені здійснювати на спрощеній системі оподаткування. Як наслідок, можна чітко стверджувати, що договори про спільну діяльність передбачені законодавством, а податківці не заперечують в їх укладенні і вже декілька років з 21-го року не міняють свою позицію по цьому питанні. Але давайте рухатися далі, оскільки підписати можна будь-що, але завжди треба розуміти, що після такого підписання можуть бути певні наслідки таких дій. Стаття 1131 Цивільного кодексу вказує, що саме може бути прописано у договорі про спільну діяльність. І це якраз дуже важлива частина, яка буде впливати на все подальше відео, тому уважно послухайте. Договір може передбачати координацію спільних дій учасників щодо ведення спільних справ, перелік виділеного для спільної діяльності майна, покриття витрат та збитків, об'єм спільної участі у результатах спільних дій, ну і також інші умови, які визначаються за домовленістю сторін. Отже, як ми бачимо, сам по собі договір про спільну діяльність дає можливість зібратися до спілки певними активами майном, поділити обов'язки, зафіксувати, як будуть ділити прибутки і збитки, і на основі цього разом працювати. Звертаю увагу, що, як ми бачимо, в договорі про спільну діяльність немає можливості спільно найняти одного працівника на двох чи декількох підприємців. Договір про спільну діяльність не дає можливості разом закупити товар і продавати одночасно від двох підприємців. Договір про спільну діяльність не дає можливість разом декларувати доходи, а кожен це має робити окремо. Ну і очевидно, що договір про спільну діяльність не дає можливості зареєструвати один касовий апарат на двох чи відкрити один рахунок в банку на двох. Кожен має окрему касу та окремий касовий апарат. Але це не означає, що це все не можна організувати, але для цього потрібні ще деякі договори, які я якраз висвітлю у ролику. Давайте коротенько приклад спільної діяльності. Якщо є магазин із двох підприємців, то кожен має мати своїх працівників, свій договір оренди, свої первинні документи на товар, але управління цим майном, яким володіє кожен індивідуально, може бути вирішено спільно. Питання поділу ризиків та збитків, координація спільних дій може бути зафіксовано у договорі про спільну діяльність. Наприклад, я ФОП, який продає в приміщенні готові страви. Наприклад, салати. В цьому ж приміщенні є інший ФОП, який готує м'ясо або навіть ті ж самі салати. Ми можемо підписати з цим підприємцем договір про спільну діяльність, де зафіксувати, що частина майна першого ФОП, а також частина майна другого ФОП, які кожен орендує окремо, використовується для спільної діяльності. Це і є першим переліком виділеного майна для здійснення спільної діяльності, і ми можемо його разом покращувати для привабливості цього місця. Другий пункт
це покриття витрат та збитків. Наприклад, разом інвестуємо в маркетинг. Третій пункт – це координація спільних дій щодо ведення спільних справ. Наприклад, в тому числі можемо скоординувати дії на випадок надзвичайних ситуацій, якщо буде якесь майно пошкоджене, виникне потреба міняти двері чи вікна, або перебілити якусь стіну, разом несемо ці витрати. Також ми можемо врегулювати об'єм спільної участі у результаті спільних дій. Наприклад, ФОП перший дає гроші на рекламу, а ФОП другий хоч і не дає гроші, не фінансує, але веде процес, домовляється з підрядником на проведення цієї реклами. Інші приклади на основі реальних судових справ із спільною діяльністю я приведу далі у відео, де суди як скасовували договори про спільну діяльність, так і залишали їх в силі. Це детально будемо проговорювати. Але спершу давайте окреслимо всі варіанти, з якою метою взагалі можна пробувати укладати цей договір про спільну діяльність. Коли в ньому може бути сенс, щоб зрозуміти можливі наслідки роботи та варіанти дій по кожному з цих сценаріїв. Варіант перший, коли декілька ФОП працюють на одній земельній ділянці або ж просто в одному приміщенні, складі чи магазині. Варіант другий, коли родичі разом та спільно ведуть бізнес та мають серію об'єктів, наприклад, нерухомості. Варіант третій, ви маєте декілька підприємств в різних напрямках і хочете їх поділити на ФОПів. Варіант четвертий, ви маєте інтернет-магазин на основі власного сайту чи маркетплейсу і хочете залучити ще підприємців до своєї діяльності. Також я не виключаю, що договір про спільну діяльність може бути потрібен, щоб організувати не просто по одному з цих видів спільної роботи, але й декілька з них одночасно. І насправді тут треба розуміти, що договір про спільну діяльність не може бути одним єдиним, який врегулює всі ці питання, бо пам'ятаєте, спочатку я перелічував, що саме конкретний чіткий перелік питань, які може регулювати договір про спільну діяльність. Давайте почнемо розглядати варіант, коли декілька ФОП працюють в межах однієї земельної ділянки або в межах одного приміщення. Коли йде робота на одній землі або ж на одному приміщенні, має бути договір оренди або ж право власності, або ж право користування на основі договору позички цим приміщенням чи цією землею у кожного ФОП окремо, адже кожен індивідуально подає форму 20 ЄПП, кожен має індивідуальні обов'язки та індивідуальну відповідальність. Один головний ФОП подати цю форму за всіх не може. Тому договір про спільну діяльність, звичайно, можна визначити для того, як управляти цією землею чи приміщенням. Але водночас кожен має мати окремий документ, яким має право на цю землю чи це приміщення. Тепер розглянемо судову справу, де договором про спільну діяльність хотіли підмінити договір оренди, і суд скасував такий договір про спільну діяльність. Рішення прийняв господарський суд Дніпропетровської області у серпні 2022 року. Зовсім свіже рішення, ситуація була наступна. Комунальний заклад та ФОП заключили договір про спільну діяльність, по якому мали разом обробляти землю. Комунальний заклад мав право користуватися земельною ділянкою, а от ФОП, крім договору про спільну діяльність, право на користування землею чи право на оренду землі не мав. І суд визнав договір про спільну діяльність недійсним, і серед аргументів суду вказано, що за договором не визначений конкретний розмір вкладів сторін та їх частки, які вони об'єднують для здійснення спільної діяльності. Тобто комунальний заклад вніс частину землі, а от ФОП не вніс нічого. Також суд констатував, що шляхом підписання договору про спільну діяльність комунальний заклад фактично усунувся від права розпоряджатися і господарювати на земельній ділянці та надав права обробки земельної ділянки і збору урожаю ФОПу, що не можна було зробити на основі договору про спільну діяльність, повністю делегувати свої права. Висновок з цього рішення суду ми робимо такий, що договір про спільну діяльність ніяк не може замінити договір оренди чи користування приміщенням, чи землею. А кожен учасник договору про спільну діяльність має спільно внести якусь частку свого майна, або ж зараз, як ми будемо бачити в іншому рішенні суду, внести, якщо не частку майна, то хоча б сировину чи матеріал. Перед тим, як обговорити ще одне рішення суду у договорі про спільну діяльність, хочу нагадати, що вже зовсім швидко, 4 листопада, розпочнеться курс «Самоаудит ФОП». В принципі, назва курсу говорить сама за себе. Ми в межах трьох вебінарів проведемо імітацію податкової перевірки для вашого ФОПа. Тобто ми пройдемося по всіх кроках, які проходив податковий інспектор, перевіряючи ваш ФОП, ну і, звичайно, обговоримо психологічні моменти, які використовує інспектор, щоб вас ще більше оштрафувати або дістати якусь додаткову інформацію. Детальну інформацію про програму курсу, ціну на курс, а також можливість долучитися знайдете в описі. До цього відео всіх чекаю, побачимося на курсі.
Під час здійснення спільної діяльності на одній землі чи в одному приміщенні можуть бути певні матеріальні цінності, на основі яких виконується конкретна робота. Наприклад, це можуть бути вітрини, прилавки, дерева, саджанці, верстати, станки чи інші інструменти роботи. Цими інструментами підприємець безпосередньо виконує роботу, за них вже окремо 20 ОПП подавати не треба, але однозначно якесь право користування власності чи оренди на це майно має бути. Причому кожен підприємець має мати свої індивідуальні документи на ці речі, але використовувати речі, звичайно, що можуть декілька підприємців спільно. По цій тезі хочу вам показати іншу судову справу. В звичайної фізичної особи було виробниче приміщення, де вона не працювала самостійно, але також вона підписала договір з ФОПом про спільну діяльність, та ФОП вніс свої матеріальні цінності для виробництва у спільну діяльність. Згідно рішення 8-го апеляційного суду, фізична особа надала своє виробниче приміщення, а саме цех. А ФОП, який знаходився вже в цьому виробничому приміщенні, закупив сировину, виготовляв меблі, а також надав суду товаротранспортні накладні, якими підтвердив, що з виробничого цеху клієнти забирали вже готові меблі, які виготовив підприємець. Згідно договору про спільну діяльність, раз в рік фізична особа і ФОП за результатами річного звіту мають розподілити прибутки та витрати. Цей договір про спільну діяльність суд залишив в силі, оскільки сторони змогли підтвердити внески у спільну діяльність. Фізична особа надала приміщення, яке їй належало, ФОП виконував роботу та купував матеріали, а також продавав готові речі, що зміг, звичайно, теж підтвердити документально. В цьому контексті хочу нагадати про індивідуальну податкову консультацію, яку ми вже на початку відео обговорювали. Податківці там також вказують і те, що договір про спільну діяльність не треба ставити на облік, але кожен учасник угоди в такому випадку зобов'язаний самостійно відзвітувати в податкову про свої доходи за результатами спільної діяльності. ФОП – своїм звітом, фізична особа – своїм окремим звітом. Одне з найскладніших питань, яке може бути, це, звичайно, що наймані працівники. Очевидно, що коли у нас є ФОП, який має приміщення і має певні матеріальні цінності, щоб все це запрацювало, мусять бути люди, які працюють з цими активами. І тут кожен ФОП індивідуально за себе відповідає перед контролюючими органами, коли виникає питання, хто оформив працівників, а хто не оформив працівників на роботу. Тобто обов'язок кожен має індивідуальний, і штраф теж кожен має індивідуальний. Наймати на роботу спільної можливості, як я вже і говорив, законодавство не дає. Це просто-напросто заборонено. Але залучати кожен підприємець свого працівника для виконання спільних цілей по договору про спільну діяльність однозначно можна. Ще одне непросте питання, яке варто прокомунікувати, це товари. Однозначно, якщо ви продаєте певні товари, ви маєте індивідуально доводити як підприємець їх походження. Якщо у вас ризикова група товару, то штраф за недоведення їх походження 100% від суми реалізації. Якщо у вас не ризикова група товару, то штраф формальний 1020 гривень за відсутність первинки. Проте, в межах спільної діяльності ви можете додатково підписувати або ж комісійний договір, згідно якого ви маєте право продавати товар іншого підприємця та отримувати комісійну винагороду. Або ж підписати договір поставки, в тому числі і з відтермінуванням платежів, щоб теж реалізувати спершу товар, а потім по ситуації вже взаєморозрахуватися. Інше питання, не менш важливе, це спільний склад, де зберігаються запаси. Я не бачу жодних негативних судових справ, де зі спільним складом виникали б проблеми. Але все ж таки я порекомендував би організувати наступну конструкцію, коли один ФОП основний має кведи на складське зберігання, а саме 5210, та підписує з іншими підприємцями договір про складське зберігання товарів. Розуміючи всі ці комбінації, які потрібно поєднати на практиці, давайте попробуємо відсортувати все для правильної юридичної структури, конкретно документи, які потрібні підприємцям. Перелік спільних дій, спільних внесків в діяльність, спільні витрати та збитки, об'єм втручання в діяльність – оце можна передбачити в договорі про спільну діяльність. Всі інші організаційні питання ми виносимо в інші договори. Приміщення чи землю – орендуємо кожен окремо або кожен окремо має право власності. В спільній діяльності фіксуємо лише порядок управління цим майном. Виробничі потужності типу вітрин, верстатів чи інших інструментів для роботи теж кожен має мати
індивідуальні орендувати чи мати право власності на це. Причому законодавство не забороняє, знову ж таки, різним підприємцям працювати на одній вітрині чи з одного верстату. Працівників міксувати не вийде. Якщо ви хочете, щоб один працівник виконував трудову задачу підприємця А та трудову задачу підприємця Б, він має бути оформлений у обох цих підприємців. Але найбільшою задачею та найбільшим викликом є те, що він не може в одну і ту саму годину працювати на різних підприємствах. Тому тут, на жаль, залишаються мінімальні ризики завжди. І з товарами ситуація відносно проста, коли є первинка. Товар може закуповувати підприємець А, навіть якщо підприємець Б міксом продасть цей товар, то підприємець А зможе виписати підприємцю Б накладну на основі договору комісії чи договору поставки, в тому числі з відтермінуванням платежів. Якщо говорити про склад, де зберігається товар різних підприємців, варто, щоб той ФОП, який визначений головним, на склад мав КВЕДи на складське зберігання і виділив іншим підприємцям місце для зберігання товару, що теж оформлюється окремим договором. Як висновок, бачимо, що нам потрібна серія договорів, щоб регулювати роботу декількох підприємців в одному приміщенні чи на одній землі. Договір про спільну діяльність може бути лише вершиною айсбергу, в межах якого підприємці домовляються всім цим майном управляти, і насправді кожен цим майном має володіти індивідуально, але от ділити витрати і прибутки по цьому, звичайно, що можна в межах спільної діяльності. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую зразу переходити на моє наступне відео. Впевнений, воно буде для вас корисним. Побачимось у наступному ролику.